Маршрутів у рогатих побільшало. Тролейбус номер 6 уперше проїхав із автостанції номер 2, що у Пасічній, через вокзал. Раніше він курсував по вулиці Гаркуші, однак для зручності пасажирів цей напрямок удосконалили. Через залізничний вокзал тролейбусам номер 6 і номер 8 забезпечили двосторонній рух. Це дозволить створити пряме сполучення автостанція 2 – вокзал, обласна клінічна лікарня – вокзал і пряме сполучення вокзал – Європейська площа. Тобто до цього часу таке сполучення було тільки через вулицю Гаркуші, але оскільки, ну, скажімо, там десь 300 метрів треба йти від вокзалу і до вокзалу, тому люди, які їздять на вокзал, вони переважно з сумками там, на поїзд чи на автобус, тому ми думаємо, що це зручніше, якщо тролейбус буде їхати напряму через вокзал. Пасажири пробного рейсу отримали бонус, за проїзд не платили. Новацією задоволені, адже досі з Пасічної до вокзалу їздив лише тролейбус номер 1, тож радіють, транспортних одиниць побільшає. Дуже зручно, що 6-й маршрут тролейбуса буде заїжджати до вокзалу, тепер напряму можна доїхати до вокзалу, раніше приходилось іти від Гаркуші до вокзалу пішки. Зручно, тому що і в центр добре добиратися, і з коляскою, особливо з дитиною, бо маршруткою неможливо зайти, а з коляскою взагалі. Розширювати тролейбусний парк та розвивати комунальний транспорт у місті планують і надалі. Та вже окреслили наміри на найближчий період. Якщо все буде гаразд, то цього року ми отримаємо 30 нових тролейбусів. І це дасть нам можливість навіть з'єднати такі райони як прямим тролейбусом, як з Пасічної до Позитрону. Це теж надзвичайно важливо. Другим проєктом таким великим – це будівництво тролейбусної лінії до Сільпо. Ну і третій – це вже комунальні автобуси, які перша партія має приїхати у березні. 6 автобусів і до липня, ми надіємося, будемо мати 46 автобусів. Невдовзі маршрути номер 1 і номер 6 об'єднають, щоб вони не дублювали один одного. Однак транспортних одиниць відповідно побільшає. Додати їх підприємство готове і на інших напрямках. Утім, найбільша проблема нині – нестача кадрів. Тому всіх охочих запрошують на курси водія тролейбуса із подальшим працевлаштуванням. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.